Функціональне програмування розкладає проблему на набір функцій. Ідеально, функції беруть лише вхідні дані і виробляють виходи і не мають жодного внутрішнього стану, який впливає на вихід, що виробляється для даного вхідного значення. Добре відомі функціональні мови включають семейство ML, стандарт ML, OCaml та інші варіанти, і Haskell. Дизайнери деяких комп'ютерних мов вибирають підкреслювати один конкретний підхід до програмування. Це часто ускладнює написання програм, які використовують інший підхід. Інші мови є багатопарадигмальними мовами, які підтримують кілька різних підходів. Lisp, C++ і Python є багатопарадигмальними. Ви можете написати програми або бібліотеки, які в основному є процедурними, об'єктно-орієнтованими або функціональними у всіх цих мовах.